Вітаю всіх, хто нас дивиться. Військова служба за контрактом – це тема сьогоднішнього прямого ефіру. У нас є гості у двох студіях. У цій студії є пан Володимир Катинський, всі його добре знають. Це військовий комісар Тернопільського обласного військового комісаріату. Пан Олег Денисюк, заступник військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату. І в іншій студії у нас є теж військові, але є жінка. Пані Олена Величанська, старший офіцер групи із роботи з особовим складом та громадськістю обласного військомату. І пан Микола Бойко, тимчасово виконувач обов'язків військового комісара Тернопільського об'єднаного міського військового комісаріату. Вітаю усіх. Отже, наша тема сьогодні на часі. Окрім цього, ми вже в одній з програм аналізували ситуацію на ринку праці і з'ясували, що сьогодні в Україні армія дає найбільшу кількість вакантних посад. Тобто є найбільшим роботодавцем. І це завдяки військовій службі за контрактом. Отже, давайте трішки розповімо нашим глядачам детальніше, що передбачає ця служба, які її терміни і які її умови. Будь ласка. Ну, на сьогоднішній день хочу зауважити, що дійсно в ринок праці вклинилась якраз от військова служба за контрактом. І сьогодні Збройні Сили України готові платити набагато більше, ніж середній рівень заробітної плати навіть по Тернопільській області і навіть по місту Тернополі. Причому це різниця в рази, в 2,5-3 рази. От давайте назвемо. Середня заробітна плата 2,5 тисячі в Тернополі. Яка буде середня заробітна плата у людини, яка погодиться служити за контрактом, не маючи попередньо військової освіти і служби? Ми навіть можемо почати з мінімальної заробітної плати військовослужбовця контрактної служби. Це від 7 тисяч гривень. Наприклад, для стрільця це 7 тисяч десь 20 гривень, для водія десь в районі, якщо взагалі нікого він не служив, то це 7 тисяч 86 гривень. Ну і відповідності, якщо ці люди мають певну якусь службу, в цьому числі враховується державна служба, то грошове забезпечення на сьогоднішній день контрактника вростає відповідності до термінів його служби. Середня заробітна плата, відповідно, виходить в районі 8-8,5 тисяч гривень. Гаразд. Яку кількість осіб ви на сьогодні можете працевлаштувати? Ми говоримо про Тернопільську область, так, щоб глядачі розуміли, ми говоримо про Тернопільську область. На сьогоднішній день вакантних посад в суто в Тернопільській області – це в районі 1700 чоловік. Це і наша артилерійська бригада з місцем дислокації Тернополь, це і батальйон, окремий батальйон матеріального забезпечення «Бережани», це і Чортківська військова частина, це і зональний відділ військової служби правопорядку. В тому числі і безпосередньо військові комісаріати. На сьогоднішній день в військових комісаріатах області вакантних посад більше 70 чоловік. Це офіцери і сержанти. Тобто там вже потрібно мати відповідне військове звання? Відповідне військове звання, закінчивши, наприклад, якщо ми переключаємося, так само контрактники, якщо це офіцерські посади, то нижче капітанської посади у нас на сьогоднішній день немає, але в Збройні Сили України і навчальні підрозділи не готують окремо якраз на ці посади військовослужбовців. Тому безпосередньо ми готові брати будь-яких людей, які мають певні розумові здібності, які бажають в першу чергу служити в Збройних Силах України, і тому готові їх навчити. Я думаю, що за 2-3 місяці людина навчиться елементарним питанням, а за півроку, я думаю, що це буде вже фахівець середньої ланки, який безпосередньо може служити і в військових комісаріатах Тернопільської області. І давайте з'ясуємо ще один нюанс, який важливий по віковій частині і по статевій частині, тобто які є запити. Чи потрібні жінки в армії? І я думаю, що це приєднається зараз до іншої студії трішки до розмови, і пані Олена розповість про це. І чи ці посади заповнюються, тобто от, чи є затребуваними настільки? Будь ласка. Ну, жінки завжди бажали служити в армії. Жінкам завжди подобалися чоловіки у формі. І не будемо кривити душею, що я думаю, що будь-яка дівчина мріяла десь там
в глибині душі, чи більшість дівчат мріяла все-таки поєднати своє життя з військовослужбовцем, з офіцером, з людиною в формі, бо це певний обов'язок накладався завжди. Це завжди це говорить про честь, про мужність і так далі. Тому питання про це влаштування жінок в військових частинах, воно завжди було актуальним, і ці посади не затримувалися надовго вакантними. Якщо ми будемо говорити зараз на теперішній час і про нашу рідну бригаду артилерійську, то на даний час виконаний 100% план. Всі посади жіночі, які передбачають жінок на посадах, вони заповнені на 100%. При тому всьому, що і по сьогодні приходять до нас дівчата, до мене особисто, питаються, чи є можливість працевлаштуватися, де можна проходити службу. Я вже розвожу руками, кажу, дівчата, ви трішки запізнилися, наша бригада вже повністю сформована жіночими, заповнені жіночими посадами. Але для них все рівно є можливість бути працевлаштовані в інших військових частинах. Да, це не дома, це треба буде кудись їхати. Але якщо взяти по нашому регіону, то багато дівчат, багато жінок все рівно шукають собі роботу і в далекому зарубіжжі, і в Європі працевлаштовані. Вони все рівно покидають свої сім'ї, батьків, дітей і так далі. Тому чому шукати так далеко, виїжджати за кордон, як можна... Ну, і зрештою, сполучення в нашій області нормальне. Так. Може, дороги не настільки хороші, але загалом і область не настільки обширна. Тобто, з краю в край не так далеко. Тобто, підсумовуючи... Скажіть, будь ласка, а чи заробітна плата там така ж? Бо ми знаємо, наприклад, в приватних структурах дуже часто ту саму роботу, якщо виконує чоловік, він може отримувати більшу заробітну плату, ніж жінка. Mm-hmm. Ну, є такі у нас ринки дискримінації, нікуди від цього не дінемося. Нема ніякого різниці між чоловічою посадою чи жіночою. Є в тому плані, що вона або чоловіча, або жіноча, жінки мають право там займати якусь певну посаду. Що стосується грошового забезпечення, то це є визначений грошовий посадовий оклад, є військове звання. Просто там включається вислуга років, відповідно, там може бути якась зміна, бо різна ця вислуга років. Тобто в армії це не ділиться. Є встановлений посадовий оклад. Угу. Дякую. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і тема наша – військова служба за контрактом. Вона час від часу, ця тема висвітлюється на ваших екранах. Ви можете приєднуватися до нашої розмови, ставлячи свої запитання. І таким чином ви більше дізнаєтеся теж про цю тему. Телефон студії 25-25-97. Отже, ми вже сказали, що в Тернополі посади, де можуть працевлаштуватися жінки, вже зайняті. По області чи є ще вакантні посади? Ну, в цілому, посади, на яких можуть служити жінки, в принципі, апріорі є навіть в Тернопільській бригаді, тому що плинність кадрів ніхто не зупинить, тому що чоловіки і жінки мають властивість переміщатись в інші частини, там, де краще, там, де їм вигідніше, може, там, де і батьки живуть, може, там, де родичі живуть і так далі. Тому на сьогоднішній день в бригаді так, посади практично укомплектовані, в батальйоні на сьогоднішній день не вистачає кухарів, я знаю, що є декілька посад зв'язківців, але це треба особисто спілкуватись, тобто береться відношення у командира бригади, у командира батальйону або командира будь-якої військової частини. І ці військовослужбовці, коли йде підготовка документів, прописуються, ми принаймні прописуємо і намагаємось лобіювати це питання, щоб цей військовослужбовець готувався саме для цієї військової частини. Єдине, що на сьогоднішній день основний упор здійснюється і поставлено завдання начальника Генерального штабу – комплектувати бойові частини. Враховуючи це, в першу чергу зараз іде комплектування механізованих танкових частин, артилерійської нашої бригади. А вже в другу чергу будуть комплектуватись частини забезпечення. Угу. Зрозумів. Дякую. І маємо телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, жінки на військову службу, які діти мають, якого віку? Не зрозумів. Які діти мають мати жінки, щоб призватися на військову службу? Тобто жінка питає, чи є, наскільки я розумію, чи є обмеження? Скільки жінки?
щодо жінок, якщо, наприклад, маленька дитина, тобто там її візьмуть, не візьмуть, чи, якого віку має бути дитина, чи такого немає взагалі ніяких обмежень? Ну, людина будь-яка може бути працевлаштована, якщо вона не знаходиться в декретній відпустці. От і все. Не знаходиться в декретній відпустці. Ви можете уточнити своє запитання, якщо потрібно. Дякую, дякую. Я думаю, що ви дали відповідь. Отже, у нас на сьогодні є, ви сказали, 1700, так? Да, більше 1700. Тому що цифра, ви розумієте, що я розумію, що вона може збільшуватися, зменшуватися, так, як ви говорили, навіть враховуючи те, що могли вже зменшитися, але люди могли собі перевестися в іншу військову частину, де їм більш зручніше жити, чи більш подобається місто, чи інший населений пункт. Це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, про вікові особливості. Тут якісь є, нема, хто може, хто не може і так далі. На сьогоднішній день військовослужбовцем військової служби за контрактом може бути будь-яка людина, яка за станом здоров'я пройшла медичну комісію, визнана придатною до військової служби, віком від 18 фактично до 60 років. Тільки з урахуванням того, що контракт заключається або до закінчення особливого періоду, або мінімальний контракт від 3 до 5 років. Тобто, ви розумієте, якщо людина хоче заключити контракт мінімум хоча б на 3 роки, то віковий ценз хоча б 57, ну і... Давайте тут ми починаємо розбиратися зараз, ми будемо, так мовити, аналізувати. Попрошу, маємо телефонний дзвінок. Ну, мусимо відповідати на запитання, а по ходу будемо аналізувати. Будь ласка, кажіть. Ми вас готові слухати. Добрий вечір. Добрий вечір. Таке питання до пана Катинського. Грошове забезпечення військовослужбовців – це не тільки саме, тільки є одна категорія – грошове забезпечення, а є грошове утримання. Це обов'язкові виплати, куди входять посадовий оклад, військові звання і вислуга років. І до грошового утримання додаються всі інші додаткові види грошового забезпечення. То вже буде грошове забезпечення – премії, надбавки і прочее. От хотілося б знати конкретно. Як змінилися то саме посадові оклади? Чи ті 7 тисяч, які зараз ви обіцяєте, це наскільки зросли посадові, за звання, за вислугу, чи тільки регулюється це однією премією? Бо відомо, що премію командир може дати таку, може дати 100%, може дати 20%. За любе порушення знімають премію. І потім саме, як це нове грошове забезпечення буде впливати бувшим військовослужбовцям на пенсію, на розмір пенсії. Якщо можна, я хотів би почути відповідь на ці питання. Дякую. Добре, будьте на зв'язку, якщо захочете щось уточнити, уточните. Значить, коротко даю відповідь. Значить, посадові оклади військового звання ніяк не змінилось. Збільшення грошового забезпечення здійснюється за рахунок преміювання. Командир агульно не може приймати рішення про зменшення або збільшення преміювання. Є відповідна інструкція, викладається. Якщо і преміювання здійснюється за сумлінне виконання службових обов'язків. Якщо військовослужбовець сумлінно виконує обов'язки, то він преміюється в повному обсязі. Якщо є певні порушення, то відповідно є градація, яка згідно інструкції, зменшення цієї премії. Гаразд. Коротко я вам дав відповідь. Якщо більш вас цікавить конкретно по відсоткам, можете прибути до мене в військовий комісаріат або в будь-який військовий комісаріат області. Є чітко наказ міністра оборони, вірніше, наказ генерального штабу, який чітко регламентує, як і наскільки приймує командир. Тобто, ну, давайте ще раз уточнимо. Агульно ніхто премії не може знімати. Це не може бути, так? Тобто, бо справді, люди можуть зважати, що це людський фактор, і відповідно, от все залежить від людини, отримав він премію чи не отримає. Тобто, там є прописані, так? Чітко прописано, яким чином. Можливо, якщо людина за певні порушення, ви правильно кажете, чисто за порушення, або фактично там частково йде нормовано по відсоткам зняття. Тому більш детально можете ознайомитись в будь-якому військовому комісаріаті. У вас є ще якісь доповнення? Ні, все зрозумів. Дякую за відповідь. Дякую вам за те, що зателефонували. Гаразд. Тепер
Давайте от, по чуть-чуть розбиратися з тим. Ви сказали, що різного віку і на різний термін. Давайте з терміном сам перед розберемося. Ви вже сказали, від 18 до 60. Тепер скажіть щодо терміну контракту. Тобто це мінімум 3 роки. Так, наскільки я розумію? Так. І який або до закінчення особового періоду. Пане Олеже, поясніть, що таке, давайте трошки дадемо слово іншим. Що таке особливий період? Давайте роз'яснимо. Зараз наша країна знаходиться в особливому періоді. Це період, коли здійснюються якісь військові дії, в частності на сході України. І цей період називається особливий. До завершення особливого періоду є такий вираз, і ми його застосовуємо. І, в принципі, зараз не тільки ми, а дуже багато застосовується. Ви бачите, ми слухаємо і Верховну Раду виступи і так далі. Ну, це термін, за яким термін. Щось стоїть. Тобто так, це не просто слова. Стоять дії, так. Скажімо, простішими словами, це до перемоги або до завершення війни. Це є до завершення особливого періоду. Укладається контракт, грубо кажучи, до завершення військових дій. Таке поняття. Контракти для солдат-сержантів заключаються на 3 або на 5 років, або до завершення особливого періоду. Людина має право вибору? Так, звичайно. Звичайно, це в добровільному порядку. Людина заключає контракт. Тобто, як заключили, так і буде. Тобто, 3 роки, 5 або до завершення. Так, спочатку читає умови. Окрім тих випадків, якщо людина, скажімо, порушує дисципліну і так далі, ви самі розірвете з нею угоду. В односторонньому порядку. І так само і він може в односторонньому порядку розірвати цей, скажімо, укладений ним контракт. Контракт його не задовільняє або, наприклад, або не дотримується командир військової частини щодо виплати заробітної плати або надання йому тих послуг, які були описані в контракті, в односторонньому порядку або командир військової частини, або, скажімо, той, хто заключав з командиром, в односторонньому порядку можуть розривати. Що стосується офіцерів, вони заключають контракт на 5 років. На 5 років. Мінімально? Так, мінімально. Потім хотів би ще наголосити стосовно військовослужбовців, які зараз проходять військову службу. У військових частинах вони також мають право, як військовослужбовці призвані за мобілізацією, так і військовослужбовці, які призвані за призовом і служать строковиками в даний час. Вони також мають право заключати ці контракти. І в них є можливість укладати на 6 місяців і на 1 рік. Це додається. Наприклад, Під час їхньої служби, так? Суто ті, які мобілізовані. Які мобілізовані. І служать в даний час. Так. В даний час. Це є різниця. Цього не можуть зробити, наприклад, ті, які зараз хочуть прийти і заключити контракт. Для них таких умов ніхто не складає. Там, скажімо, на 6 місяців або на рік. Ми про це продовжимо, так. Пане Олеже. Є телефонний дзвінок, приймемо його, і це розтлумачимо. Зрозумів. Так, слухаємо вас. Алло, добрий день. Добрий вечір. Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, ми син мобілізований. Так. І зараз, от, в січні місяці з нього з роботи стягнули податок. Тобто, ми дзвонили на роботу, нам сказали, що не фінансують їх. Я не почув. Що необхідно? Чого-то раніше податок з нього не знімали, а зараз почали знімати. Який податок? Ну, з роботи. Який податок? На роботі знімають податок. Ну, це знімають з усіх. Там, є, коли всі працюють, то певний податок стягується з будь-якої заробітної плати. Там якийсь інший податок ще стягується? Додатковий? Раніше йому сплачували більше, а зараз у січні місяці в нього взагалі маленька зарплата стала. Угу. Ви розумієте, ви задали питання не конкретне. Наприклад, з нас, і в тому числі всіх тут студії військових, так само стягується військовий податок, який ви знаєте. Так само інші види податків з нас стягуються. Тому, якщо у вас є питання, ви не можете зараз його конкретизувати, то, будь ласка, з'ясуйте, який податок і в чому проблема, що збільшилось стягнення з вашого сина податку, прибудьте в будь-який військовий комісаріат, і далі ми з'ясуємо, в чому проблема. Ми готові вам надати будь-яку допомогу. Дивіться, ну давайте ще, бо теперішній світ дозволяє різні методи, не тільки, скажімо, там, прибути в військовий комісаріат. Можливо, у жінки немає часу. В нас є пані Олена,
Я знаю, що ви працюєте тісно в інформаційному просторі із журналістами, і вас можна навіть і в Фейсбуці знайти. Так? Тобто, якщо жінка захоче, вона може і з вами поспілкуватися, і це з'ясувати, тому що це дуже важливо, щоб ну, захистити права тих, хто сьогодні мобілізований, так, хто на фронті. Жінка має на це право, якщо там стягують якісь додаткові кошти, і вона не розуміє, чому. Тобто, нехай вона сам перед тоді, наскільки я розумію, візьме там інформацію, а потім з цією інформацією прийде до вас, чи в будь-який інший військовий комісаріат, не знаю, звідки про умови, жінка, якщо її там жінка не дадуть, зателефонувала. Вичерпну відповідь. Так, так. Ну, а в разі, якщо захоче порадитися, то, допустимо, ну, або зателефонувати, або, наприклад, по соцмережах із пані Оленою, щоб могла поговорити. Пане Олеже, продовжуємо. От цей нюанс, от якраз жінка телефонувала, що син мобілізований, для мобілізованих і тих, хто призваний, так? Так, проходить строкову військову службу. Проходять строкову військову службу. Мають вони мають право заключати контракт. Так. І в них мінімальний оцей період контракту значно менше, ніж умови для тих, хто так умови, ніж, от, наприклад, хто би там зараз пішов і хотів прислаштуватися. Якщо призвані, чому так і чому надані такі права? Права і можливості такі надані для тих, які призвані за мобілізацію і прослужили не менше 11 місяців, я акцентую на цьому увагу. Так, вони мають право укладати контракт на 6 місяців, на 1 рік, до закінчення особливого періоду. При цьому, заключаючи контракт, вони ще отримують, солдат-сержант отримує грошову винагороду або матеріальну допомогу, скажімо, в розмірі 8 заробітних мінімальних плат. Це одноразова така так, допомога? Так, одноразово при заключенні ним контракту. 8 заробітних плат яких? Середніх чи його? Мінімальних заробітних плат. Сержант отримує 9. Офіцер – 10, якщо ми говоримо про тих, які призвані за мобілізацію і прослужили не менше 11 місяців, акцентую на цьому увагу. Що стосується солдат-строковиків, які також проходять строкову службу в військових частинах підрозділах, також вони мають це право укладати контракт на 6 місяців, на 1 рік. При цьому, так само, як і призвані за мобілізацію, отримують матеріальну, одноразову матеріальну цю допомогу, виплату. Що ще хотіли сказати стосовно вікового цензу? Так, мають право заключати контракт особи, як призивна молодь, починаючи з 18 років, які не служили, не мають військово-облікової спеціальності абсолютно, і поняття про службу в армії, нічого страшного, і для цього є навчальні центри, куди ми направляємо наших громадян і жителів нашої області для здійснення той чи іншої підготовки. На кого, яку військово-облікову спеціальність здобувати, вони вибирають самі. Наприклад, людина може сама обрати для себе військово-облікову спеціальність. Він хоче бути механіком, водієм танку, чи, наприклад, снайпером, чи розвідником. Будь-що на його вибір, відповідно, і ми допомагаємо, як працівники військового комісаріату, направити в той чи інший навчальний центр для здобуття саме цієї військово-облікової спеціальності, яку вибрав, наприклад, мотивований громадянин і в подальшому хоче пов'язати своє життя з службою в Збройних силах України. Отже, навчальний центр, навчання скільки часу відбувається? Ну і, знаєте, можливо, у багатьох буде таке побоювання, а чи пройде випробовування людини оцим навчальним центром, от і цей потрачений час, тобто, наскільки там складно? Бо ви сказали, що не треба якоїсь спеціальної підготовки, мається на увазі спеціальної професії, там, досвід, там, і так далі. Бо є навчальні центри, де, в принципі, попередньо, переговоривши з людиною, визначають її бажання і її можливості виконувати цю роботу і допомагають їй визначитися, і вона в навчальному центрі вже потім набуває цих навичок. Але, тобто, наскільки це складно, не складно і так далі. Заглубляючи це питання, я хотів почати трошки на два кроки раніше вернутися. Значить, що передбачає, скажімо, початок кроків, скажімо, до заключення контрактів? Це, по-перше, звернення громадянина до військового комісаріату з заяви. Це, скажімо, укладання контракту, це є справа добровільна, це є, одним словом, працевлаштування. Людина звертається, після цього проходить медичний огляд. Ми з'ясовуємо, чи ця людина дійсно підходить для цієї професії військовослужбовця. Вимагає, по-перше, фізичного здоров'я, якихось, скажімо,
Ну, до деяких професій військових і особливих, скажімо, нахилів. Ну, виплачуючи таку заробітну платню, я скажу, вже держава починає вимагати від громадянина, скажімо, підтягнутися на перекладині не менше, як 8 разів, пробігти кілометр за якийсь час уже визначений. Ну, вже починається відбір. Не всіх тепер беруть. Це не є мобілізація, де ніхто не запитував, скільки ти там зможеш підтягнутися, чи за скільки ти пробіжиш 100 метрів там, чи кілометр. Тепер тобто, вже... все ж таки, хто має сьогодні бажання і вибір, то вони повинні подумати і швидше прийти, взяти більше інформації і вже для себе визначитися. Бо, звичайно, так би мовити, не кожен може пройти навіть перший не навчання, а перший етап відбору. Згід. Зрозуміло. Так. По-перше, медичний огляд проводиться в військовому комісаріаті. Людина, яка є придатна і, саме головне, мотивована, щоб це, скажімо, дійсно... На мотивована зупинимося. Підбираємо детальніше. Так, це таке слово, яке часто ми зараз вживаємо. Маємо телефонний дзвінок і слухаємо нашого глядача. І досі їм не дозволяють розривати контракт, так? Я слухаю вас, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке питання. Мій син уклав контракт в жовтні 2011 року. В 2014 року скінчився контракт 3 роки, і досі їм не дозволяють розірвати контракт. А де він служить? Він перебуває в зоні АТО. Угу, він в зоні АТО перебуває. Зрозуміло. Будьте на зв'язку. Питання хочу почути. Ну, людина сказала, що досі не... Якщо ваша дитина бажає розривати контракт, то їй, відповідно, не влаштовують якісь умови. Або якщо ніяких порушень немає зі сторони командира, або зі сторони вашого сина, то контракт, в принципі, не розривається на сьогоднішній день. Ні, йдеться про те, що контракт закінчився, а він досі не... Значить, для тих, хто, у кого був заключений контракт раніше, значить, іде пролонгування контракту до закінчення особливого періоду. Та є такі особливі умови. По-перше, ваш син має певну підготовку, і державою, знову ж таки, прийнято рішення, при тому, що вона зберігає всі виплати, зберігається за ним цілий пакет соціальний, на який ми зупинимося, думаю, пізніше, він продовжує нести службу. І скажіть, будь ласка, їм автоматично, хто раніше уклав контракт, якщо у вас є ще уточнююче запитання, то ставте його, ми зможемо дати відповідь. Немає. Говоріть. Питання таке. В квітні вже буде 2 роки, як він в зоні АТО. І от я його запитую, чому, якщо контракт закінчився, чому він їх не увольняють? Він каже, що приказ Порошенка був, що до закінчення воєнних дій особливо не будуть їх, ну, контракт не мають права розривати. Правильно це чи неправильно? Так, ну от якраз і військові наголошують, що це прописано, і в даному випадку прийнятий закон про особливий період, і до закінчення особливого періоду контракт продовжується. Тобто командири не порушують у даному випадку. Поняв, зрозуміло поясню. Командири виконують волю нашого уряду держави. Тому на сьогоднішній день, якщо Верховна Рада прийняла таку законодавчу базу, вона і виконується командирами. Це я ще коротко, щоб ви зрозуміли. На сьогоднішній день Верховна Рада прийняла такі закони, що під час дії особливого періоду здійснюється продовження його служби, вашого сина, до закінчення особливого періоду. При тому держава зберігає за собою всі вимоги щодо виплати грошового забезпечення і залишає за вашим сином повний соціальний пакет. Наскільки я, я можу розуміти. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, знову ж таки, або на сайт, або військовий комісаріат, ми більш детально можемо з вами поспілкуватись. Ну, можете навіть сказати номер телефону військового комісаріату, може зателефонує людина, уточнить, коли ви там будете і так далі. Тобто, це теж можна. 035-2-25-09-83. Це телефон комутатора, він працює в мене цілодобово. В кожному районі так само є організована чергова служба, я не думаю, що ви прийдете після 19-20 години, а в будь-який час військові комісаріати відкриті, в принципі, з 8 години, і у нас далеко після 18 закриваються. 19-20 і так далі.
Гаразд. Дякую вам за телефонний дзвінок. Нагадую усім, що у нас тема «Військова служба за контрактом». Телефонуйте. Номер студії 252597, код 0352. У нас є, власне, фахівці, які можуть дати з цієї теми вичерпну відповідь, якщо вас це цікавить. Телефонуйте. Отже, мотивовані. Давайте звернемося в студію іншу і надамо слово пану Миколі, який нам розповість, от як він особисто розрізняє, ну і відповідно, я думаю, комісія, там є фахівці, розрізняють мотивованих людей, які хочуть служити, і немотивованих. Ну, бо зрештою, то така заробітна плата, за яку вже можуть люди йти далеко немотивовані, і, можливо, далеко не найкращої фізичної форми. Так, але я змушений своє запитання, так би мовити, зупинити поки що в дії, тому що є телефонний дзвінок. Кажіть, будь ласка. У мене син закінчив в Харкові юридичну кафедру. І при закінченні він був приписаний, стояв на обліку там. Після закінчення він знявся з обліку, а тут не став на облік. Тому що там, ну, не виходило, він поїхав, і що тепер робити? Прибути в військовий комісаріат і стати на облік. На сьогоднішній день це є певне адміністративне порушення, тому прибути в військовий комісаріат, щоб ми його не розшукували. Я думаю, що далі всі питання обговоряться безпосередньо в військовому комісаріаті. Тобто той військовий комісаріат, який, де він приписаний, тобто, за місцем проживання. Ви розуміли, він повинен був зняти з військового, якщо він знявся з військового обліку, в 7-денний термін попередити військовий комісаріат, звідки він знявався з військового обліку, куди він убуває, і по місцю, куди він прибуває, в 7-денний термін він так само має стати на облік. Це вимоги чинного законодавства. Ну, поки цей процес не затягнувся, так би мовити, дуже тривало, так? Так. Наскільки я розумію, там потім адміністративні санкції можуть бути більш адміністративні. Я не хочу переходити далі, так, в розвиток. Ні, я розумію. Тобто ми повинні дати людям пораду. Так, ми ж не це. Я вам раджу абсолютно нічого не боятись, прибути в військовий комісаріат, не вам, а вашому сину, і стати на військовий облік. Можливо, зразу при постановці на військовий облік, якщо от в чому і мотивація, ми проводимо бесіду завжди з військовозобов'язаними. Щодо якраз укладання контракту. Якщо він має офіцерське звання, то для нього досить цікаві перспективи, якщо він бажає свою долю продовжити, в тому числі в Збройних силах України. Навіть до закінчення особового періоду. Ну, ваш син зараз може нас подивитися в прямому ефірі. Так, дякую. Якщо нас дивляться, зокрема глядачі, які тільки що телефонували, ваш син може подивитися нас в прямому ефірі. Якщо не по аналогу, то по цифрі, або ж в онлайні, в інтернеті, відповідно, може теж дізнатися те, що він хоче, може зателефонувати до нас і мати усю інформацію. Отже, пан Микола нам зараз розповість, от як він разом зі своїми фахівцями розрізняє мотивованих і немотивованих. Для того, щоб ми теж зрозуміли, як все це відбувається. Будь ласка. Ну, мотивовані, в першу чергу, хочу сказати, за такі кошти, які платить держава за військову службу за контрактом, від 7 тисяч, в першу чергу, не кожне підприємство, установа, організація готова заплатити таку офіційну. Ну, таке час грошове... економічної кризи, так. Да, це грошове вже... забезпечення. І... Ну, офіційно тільки 38% в Тернопільській області оплачується заробітна плата. Тільки 38%. І більшість з них – це комунальні державні структури. І всі прекрасно розуміють, що військова служба – це є особлива служба, і військовослужбовці і направляються і відрядження, і так само можливе залучення до проведення антитерористичної операції. І це спілкування з юнаками з'ясовується, доводиться до нього, що ти можеш бути направлений на 2 місяці на навчання в навчальний центр. А чого я должен їхати? Ну, любий керівник так само, якщо готує собі фахівця, він його направляє на навчання. Ну, він дбає про підвищення кваліфікації. Я теж їздив на підвищення кваліфікації. І от юнаки думають, що ага, я буду отримувати 7 тисяч, буду в Тернополі ходити на роботу, бо військова служба – це як робота. Зранку пішов,
вечором прийшов, хіба що залучення в наряди, відповідно, це. Буду ходити на службу, нікуди мене не будуть залучати, і буду отримувати 7 тисяч. І не вимагайте від мене нічого, тому що я от доброволець, прийшов і хочу служити. Є грошове забезпечення, є відповідні вимоги до кандидата, які висуваються зі сторони командира. Так само ми доводимо це все. І зразу якась з'ясовуємо людина, готова на ті вимоги, які їм будуть ставитися як командирами, так і безпосередньо. І відсіюється. Так само проводяться психологічні тести різного направлення, які дають також результати щодо мотивованості і готовності захищати і виконувати вказівки командира. Ну, грубо кажучи, ставлю прямо запитання. Ви маєте достатньо методики, які дозволяють вам відсіяти випадкових людей? Так, ми маємо достатньо. Бо в даному випадку справді, ми платимо, тобто держава платить вже, можливо, ну, звичайно, що неможливо, а точно, за цю роботу в час бойових дій, звичайно, що треба платити значно більше. Але на сьогодні, в порівнянні, особливо з ринком праці і з ринком заробітних плат в Тернопільській області, це дуже хороша заробітна плата. І, звичайно, що хочеться знати, що люди, які наймаються на цю професію, вони мають певні функції перед цілою країною і перед жителями. І хочеться, щоб туди потрапляли, справді, так як ви кажете, мотивовані. Так, отже, методика існує. Так, є різні методики, вони постійно, так само, в зв'язку з тим, що прийом здійснюється постійно, кількість десь збільшується, методики вдосконалюються, і більші вимоги до кандидата в зв'язку з тим, що наголошується, що грошове забезпечення здійснено, збільшено, і, відповідно, вимоги до кандидатів так само збільшуються. Гаразд. Тепер давайте поговоримо про те, от, давайте, от, як ви говорили, пане Олеже, що повернемося до початку. От, людина вирішила, що вона хоче, хотіла би отримувати цих 7 тисяч. І вона би хотіла виконувати свої громадянські обов'язки. Вона відчуває, що вона мотивована, вона може підтягнутися 8 разів чи 14 і може пробігти кілометр. Тобто для себе після свій перший тест, те, що ви почули, так, людина от зараз в ефіру, вона вже собі для себе поставила, так, і вона вже знає, що вона відповідає цим мінімальним вимогам, які ви назвали. Далі, що вона має робити, які подальші кроки, щоб отримати максимальну інформацію про військову службу, куди вона має йти? За контрактом. Я зрозумів запитання, і ми повертаємося ще на крок назад. Ми почали говорити про ті комісії і про перші кроки укладання контракту громадянам України, громадянином. Так от, перший крок ми говорили, це проходження медичного огляду, звернення до комісаріату і проходження медичного огляду, і з'ясування, чи ця людина взагалі придатна для військової служби. Це перший був крок. Другий крок, нам пан Микола тільки що роз'яснив, це професійно-психологічний відбір, в результаті якого ми з'ясуємо, наскільки ця людина, скажімо, готова психологічно до захисту держави, і чи це дійсно так, а не... І третій крок – це в навчальних частинах, підрозділах, куди ми відправляємо людей для здобуття військово-облікової спеціальності. Це є кваліфікаційні комісії, які безпосередньо з кожним скрупульозно розбираються, яку професію людина здобула, що, яку військово-облікову спеціальність він хоче здобути. Наприклад. Тобто, іншими словами, як використати її життєвий досвід? На максимальному рівні. Наприклад, є лікарі-медики, і чи дійсно вони хочуть продовжити військову службу медиком. Так, наприклад, навчальний центр в Десні готує спеціалістів медицини. Якщо людина закінчила, скажімо, Чортківське наше медичне училище, вже є якісь, скажімо, елементарні знання в цьому напрямку, і він бажає продовжити, а, наприклад, може і не бажати. Він захоче бути снайпером, наприклад, не хоче бути медбратом в армії, хоче бути снайпером. Не питання, його зроблять снайпером, за його бажанням підготують, але на це піде набагато більше часу. Я вертаюся до того запитання, скільки термін навчання триває в навчальних центрах. Так ми і є випадки, коли людина прибуває в навчальний центр і тільки звільнилась, наприклад, півроку чи два місяці тому назад вона перебувала в зоні антитерористичної операції, виконувала якісь обов'язки в тому чи іншому, скажімо, підрозділі, але він прибуває для укладання контракту. Для них, звичайно, термін мінімальний, це всього-навсього до 12 днів.
буквально там зафіксують, укладуть контракт і повертають його до військової частини, якщо він бажає проходити за тою самою спеціальністю, де якою він і служив тільки що, скажімо, виконуючи обов'язки за мобілізацією. Набагато більший термін, до 2 місяців навчання триває тих осіб, які не мають військово-облікової спеціальності. Це, як правило, призивна молодь 18 років, 19-20. В армії він не служив, він не має військово-облікової спеціальності і закінчив, наприклад, професійно-технічне училище. Звичайно, воно нічого спільного з військовою спеціальністю не має. Хоча є військово-облікові спеціальності, наприклад, автослісарі, слесар, і він закінчив професійно-технічне училище. Він може продовжити в цьому напрямку за тою самою, скажімо, спеціальністю, бути таким самим автомеханіком тільки в військовому підрозділі, в ремонтно-відновлювальних батальйонах і так далі. Від цього і залежить термін навчання в цих навчальних центрах. Гаразд. Тепер давайте назвемо так широко професії, які, чи як ви говорите, військово-облікові спеціальності, які на сьогодні найбільш затребовані, зокрема, в нас в Тернопільській області, тобто в тих військових частинах, які дислокуються в Тернопільській області. Почнемо з міста, так? Надамо пану Миколі слово. І ви завершите тут же по області. Будь ласка. Ну, найбільше востребовані посади – це ті, які з цивільними можна порівняти. Це водії, які досвід водіння як в цивільному житті, так само можна використати і в військовому. Різниця хіба що заключається в транспортних засобах, на яких будуть виконувати обов'язки за посади вже ці військовозобов'язані. Так само по нашій артилерійській бригаді – це артилерійська бригада, відповідно, артилерійського профілю військово-облікової спеціальності. Це командири гармат, навідники, оперативці, номери обслуг. Це ті, які більш востребовані для нашої бригади. Так само є і зв'язківці, кухарі і, відповідно, медики. Це по цивільних спеціальностях, які можна паралельно продовжити нарощувати свої знання і використати їх в Збройних силах України. Дякую. Приймемо телефонний дзвінок, потім надам вам слово. Будь ласка, говоріть. Добрий день, добрий вечір. Добрий вечір. Говорить з вами один із командирів підрозділення, безпосередньо цього підрозділення. Мені дуже цікаво, як потрапляють на посади, допустим, артилерійським ВОСом люди з ВОСом без рука, у которого нету ни одного командира взвода. Может быть, Володимир Миколаевич или Елена Александровна ответят на этот вопрос, почему ни в одной батарее нету заступника с работы по особовым складам. Почему мы сейчас замыливаем глаза? Тернопольская область на данный момент не имеет вообще ни одного процентажа той, который участвует в зоне АТО. І це дійсно правда, і це є так. Гаразд. Зразу даю вам, як командиру, відповідь. По-перше, двері військового комісаріату відкриті. Скільки разів ви були на сьогоднішній день, ви як командир, зобов'язані прибувати в військовий комісаріат, вибирати собі людей? Це перше питання до вас, зустрічне. Тому ми готові вам надати всіх людей, які ви собі оберете. По-друге, під час проведення мобілізації на сьогоднішній день вибирали тих людей, які всі 100% під час 4-ї, 5-ї і 6-ї черг мобілізації проходили через навчальні центри. Якщо навчальні центри не підготували цих людей, будь ласка, звертайтесь в тому числі до нас з анотацією, що такий-то навчальний центр вам прислав нульового фахівця, і ми так само готові вживати заходи. Я сподіваюся, я чітко дав відповідь. Ні, як може исполнять обязанности физрук артиллериста или, допустим, экономист-пехотинца. Может быть, я в чем-то ошибаюсь. Гаразд. Я думаю, що ви помиляєтесь тільки в тому, що ці люди, якщо фізрук не може виконувати, і економіст теж не може виконувати без певної фахової підготовки. Але ще раз я наголошую, що всі 4-та, 5-та, 6-та черги мобілізації всі проходили через навчальні центри. Як
солдати-сержанти, так і офіцери. Друге питання. Якщо їх ставлять на посади, то питання до вас. Яким чином ви ставите на посади непідготовлених людей? Третє питання. Якщо, знову ж таки, не питання, а вже пропозиція. Якщо є непідготовлені люди і незадовільна підготовка була в навчальних центрах, ми готові спільно попрацювати, зробити анотацію, що в такому-то навчальному центрі, в такому-то навчальному підрозділі неякісно здійснювалась підготовка, і чому ці люди направлені до вас в підрозділ. Четверте, ще раз наголошую, щодо вас як до командира. Двері військового комісаріату відкриті, ми готові спільно з вами здійснювати відбір в будь-який час, не тільки під час проведення мобілізаційних тижнів. Так, я вам дякую за дзвінок. Ну, насправді цей дзвінок з одного боку говорить про те, що... Про певні переїхи, і по-друге, ми готові спільно працювати. В першу чергу він говорить про те, що ми можемо бути майданчиком для комунікації. Однозначно. Хоч до вас чоловік, може, не зайшов і не поговорив про всі проблеми, але тут він зателефонував, і дякувати треба йому, що зателефонував. Однозначно. Це говорить про те, що він небайдужий до того, щоб в армії, те, що ми говорили, знаходилися фахово підготовлені військові. Це дуже важливо. От. І з іншого боку, це говорить на сьогодні, що ті, хоча б, які мають мінімальний досвід, мають значно більше шансів потрапити в цих там, скільки там, 1000 з хвостиком осіб, військових за контрактом, яких приймуть. Бо, наскільки я розумію, все ж таки комісія буде надавати перевагу тим, хто має відповідний досвід військової справи, так? Чи так. Був призваний, коли служив, чи взагалі був військовим. Тобто тут є певні переваги у цих людей, тому що їхній досвід на нинішній час є безцінним і значно скорочується час навчання. Ну, ми розуміємо, що в той час, коли проводилася мобілізація, навчальні центри просто не могли в такій кількості швидко, дуже швидко перевчити, можливо, настільки. От. А можливо, не врахували настільки, наскільки людина має нахил до тої чи іншої професії. Це надзвичайно важливо, напевно. Можливо, прорахувалися тоді фахівці і звідси виникли ці питання. Я вам хочу сказати, можна доповнення маленьке. На сьогоднішній день підготовка після подачі людей в навчальні центри здійснювалась мінімум місяць. Для того, щоб з нульової людини, взагалі, з власного досвіду, як артилеріста, підготувати нормального артилеріста, який спроможний виконувати бойові завдання, до рівня командира гармати, достатньо 15 днів полігону. Це власний досвід. Людина з нуля готова, тому артилеристи, ті, які займались бойовою роботою, вони можуть це підтвердити. 2 тижні достатньо, щоб з нуля підготувати нормального фахового артилеріста. Я не маю на увазі офіцера, я маю на увазі до рівня командира гармати, включно. Ну, дякую. І з іншого боку, гострота потреби різних фахівців сьогодні, те, що пропонується, власне, за службою, за контрактом, і цей дзвінок ще раз говорить. Давайте далі продовжимо щодо професій, які загалом по області є. Будь ласка. Якщо питання до мене, я готовий додати виконуючого обов'язки міського комісара, що на сьогоднішній день потребують посади і ремонтників, і зв'язківців, начальників радіостанцій. От саме начальників радіостанцій, я вже попередньо зупинив, що радіотелефоністи – це ті посади, які можуть комплектуватись військовослужбовцями з жінками, практично укомплектовані. На сьогоднішній день медичні працівники в тому числі. І, в принципі, Микола Пилипович назвав в основному всі професії. Далі, там, якщо десь є по одні, по дві посади, які мають певні нюанси, то однозначно. Найбільше Микола Пилипович зауважив, що це водії. Їх понад 700 чоловік. Тому якраз от водії... А де, якщо можна сказати, території, де більше потрібні? Що це фактично в кожній військовій частині, не тільки в артилерійській бригаді. В артилерійській бригаді їх понад 400 вакантних посад. В Бережанах понад 300. Тому ми розуміємо, що підготовка водіїв, особливо ті люди у нас, кількість транспортних засобів в Україні збільшується. Я думаю, що водіїв так само не зменшується кількість. А це якраз ті люди, які потребують, в тому числі, це не тільки просто водій, це може бути і командир відділення, і так далі, і начальник складу. Це теж певні фахівці. В тому числі, якщо це є сержант,
і має вищу освіту, то можна його на сьогоднішній день, законодавство дозволяє його ставити на офіцерські посади. І це відповідності називається кар'єрний рост, людина може рости, і це теж перевага, в тому числі, контрактної служби, що людина за вищу посаду абсолютно слушно і розумно получає більше грошове забезпечення. Давайте одразу скажіть для прикладу, тобто от солдат стільки, то якщо він там, допустимо, вже отримає там кого там, сержанта там, чи кого там іншого? Солдат на сьогоднішній день, мінімально, я вже наголосив, 7 тисяч, десь в районі 7030 гривень. Якщо це, відповідно, старший солдат, тобто посада передбачає більше, то, відповідно, десь в районі 7100 гривень, 7200 гривень. Водій так само получає. Це я беру, якщо він взагалі ВСУ не має. Ну, ми от починаємо з нуля. Людина, яка попередня не мала ніякої фахової підготовки, вона приїхала в навчальний центр, вона пройшла підготовку до 2 місяців, тобто в неї ВСУ 2 місяці рахуємо, да, приблизно от такі от грошове забезпечення. Певний термін, якщо проходить там рік, два, людина, при тому, що людина прийшла, якщо має попередню вищу освіту, її можна поставити і на сержантську посаду. Вона, відповідно, сержант вже получає від десь 7800, 8 і так далі тисяч. Якщо людина сержант, тобто має певну вислугу, навіть мінімальну, там 3-4 до 5 років, має військове звання сержанта і має вищу освіту, його дозволяють на сьогоднішній день законодавство ставити на офіцерські посади. Офіцери на сьогоднішній день получають мінімум від 8,5, 9 і так далі тисяч гривень. Для прикладу, щоб не моделювати, в мене, наприклад, молоді хлопці, лейтенанти, які тільки прийшли, вони закінчили військову кафедру, розумієте, що вислуги там на їх пару місяців, вони стоять на офіцерських посадах, вони в мене мінімум 9 тисяч получають. Дякую. Тому це можна пройти, подивитись, з ними поспілкуватись персонально. Дякую. Дякую за приклади, бо це дуже важливо. Слухаємо вас. Слухаємо. Алло. До нас телефонує глядач, і якщо ви нас чуєте... Да, я слухаю. Будь ласка. Смотрите, я вам просто об'ясняю ситуацію. Все красиво говорив Владимир Миколаївич, питань нема. Но за год перебування в АТО... Люди, которые имели высшее образование, с боями, со всеми героическими, через награды президента Украины, только один получил младшего лейтенанта. Тот человек, который сейчас находится на второй ротации, проходил службу в 6-11 батальоне, сейчас служит в беспосредней предполиткованной бригаде, которая в Тернопольском военкомате. Він не може отримати, маючи 2 образування вищих, младшого лейтенанта. Плюс ми відправляємо на курси. Зачем? Що стосується заробітної плати, всі ті, які називалися на командира, втратили заробітні плати від 1000 до 2000 після того, як помінялося законодавство українця. Ну, це, зрозуміло, вопрос не к Владимиру Миколаївичу. Просите, пожалуйста, по любому подразделению у человека, какой не комплект водителей, не будем говорить за командиров орудий, старших наводчиков, вычислителей и всех остальных. Я так розумію, що ви підтвердили те ж саме, остання ваша репліка, ви підтвердили те ж саме, що я сказав, що масово не вистачає водіїв. Так. Що стосується проблем по призначенню військовослужбовців... От, давайте не тільки про проблеми. Ви скажіть от, в своїй відповіді, дайте відповідь, за яких умов людина... Дякую за вам. Я дам відповідь по-любому. І за яких умов людина може отримувати, власне, цю, маючи вищу освіту, може отримувати певну посаду. Ну, по-перше, ніхто командирське рішення не відміняв. У нього є його командири, які за його особистими здібностями, фаховою підготовкою, вони ставлять його на вищі посади. Це перше. Це рішення командира, так? Однозначно. Ну, якщо ви вибираєте собі підлеглих, ви їх просуваєте по службі, так само це будь-який командир. Ну, вибачте, людину, яка має вищу освіту, і тільки тому, що вона перебувала в зоні АТО, але, ну, немає командирських здібностей, ви розумієте, що на посаду мою не я, ні будь-який командир не поставить. Якщо командир має командирські здібності, вміє керувати особовим складом, то, відповідно, будь-який командир, я думаю, що побажає просувати його по службі, тому що йому такі підлеглі і в майбутньому навіть командири
паралельних підрозділів, такі потрібні ті, які можуть повести, можуть керувати і командувати підрозділами. Це перше питання. Друге, я так розумію, що так само, якщо є якісь непорозумілості по військовому комісаріату, я ще раз кажу, я в незалежності від того, коли в мене прийомний день, я завжди готовий для учасників АТО, для мене завжди двері відкриті, якщо я знаходжусь на робочому місці. Тобто я сам виходжу, беру людину, і ми з нею обговорюємо всі питання. По-моєму, всі люди, хто до мене звертались, жодне питання не залишилось без уваги. Тому, якщо є питання по військовим комісаріатам області, в будь-який час я зацікавлений їх вирішити, щоб не було ніяких проблем. Гаразд. Дякую усім, хто телефонував. Зараз нам ще важливо одне питання розкрити в рамках військової служби за контрактом. Це соціальний пакет, який ще надається, окрім заробітної плати. Будь ласка, хто по черзі, будь ласка. Добре, давайте, пане Олеже, ви. Ми це питання вже неодноразово обговорювали на телебаченні. І я хотів би розпочати з гарантованої заробітної плати. Це саме головне в соціальному пакеті – це гарантована заробітна плата. Кожен із нас, офіцерів, які знаходяться тут, може це підтвердити, що кожен місяць 13-го числа на карточку Приватбанка приходить заробітна плата. У відповідності до тих обговорених раніше, скажімо, виплат, у відповідності до займаної посади, вислуги років роботи з таємним документом і так далі, там дуже багато є надбавок і преміальних. Це перше, за що я хотів сказати. По-друге, людина, яка укладає контракт і переїжджає з сім'єю до нового місця служби, видаються підйомні гроші, тобто гроші для здійснення цього переїзду. Яка це в обов'язковому порядку. Для офіцера в розмірі повної місячної заробітної грошового забезпечення місячного, а для членів його сімей в розмірі 50% від його. Тобто члени сімей теж враховуються? Але дає можливість перевести речі, дітей, сім'ю до нового місця служби, наприклад. Третє, що я хотів наголосити, і це дуже немалозначно, тому що, як правило, ми бачимо зараз люди вже старші, сімейні і з дітьми укладають контракти, переїжджають до нового місця служби з сім'єю, мають право винаймати квартиру, і держава компенсує ті гроші, які він платить за піднайом житла. Піднайом житла все ж таки обмежується певною якоюсь сумою, що ми зразу зорієнтували. Обмежена сумою. Якщо хоче людина, наприклад, будиночок винаймати, то це, я думаю, не потягне держава. Обмежена сумою на сьогоднішній день – це 2,5 тисячі гривень. І це реальні гроші. І на сьогоднішній день, будемо говорити, в нас в обласному центрі так і коштує піднайом, наприклад, двохкімнатної квартири. Не будемо завертати в кульок. Це є двохкімнатна квартира, і можна сміло розрахуватися за піднайом цього житла. Це третє, що я хотів наголосити, це дуже важливо. Далі хотів би наголосити на тому, що раз в рік, і це гарантовано, виплачується в розмірі однієї заробітної плати при вибуттю, значить, у відпуск на оздоровлення, так і називається. На оздоровлення, кошти на оздоровлення. Гарантовано раз в рік, незалежно від тої заробітної плати, яку ти само собою отримуєш за відпрацьований місяць. Також в розмірі однієї заробітної плати виплачується одноразова допомога також раз в рік для вирішення соціально-побутових проблем в розмірі заробітної плати. Це друге, третє, точніше. Наступне, на чому я хотів наголосити, можливість здобувати вищу освіту військовослужбовцям за контрактом. Яку? Це тільки вища освіта, скажімо, військова чи будь-яка? Будь-яка. Будь-яка. Абсолютно. Хоч і військово, не питання. Будь ласка. Це безкоштовно чи оплачує держава? Безкоштовно за рахунок держави єдино. Тільки обмеження – форма заочна, форма навчання. Тому що він виконує обов'язки. Вузи, з якими Міністерство оборони заключило договір. Так, є вузи, перелік вузів, з якими вони мають договір, і безкоштовно людина здобуває заробітну плату. Вищу освіту. Вищу освіту, ой, беда, приношу. Хотілося наголосити на тому, що людина забезпечується обмундируванням, речовим майном. На всі пори року, літо, зима повністю забезпечена. Далі, харчування. Безкоштовні обіди за місцем служби в частині. Можете, це не треба далеко ходити, будь ласка, до 6-го магазину вам чітко дадуть роз'яснення, що безкоштовні обіди для військовослужбовців за контрактом. Ми не говоримо про сніданок і вечерю, чітко обумовлено обід.
Наступне питання, що хотілося, це є медичне забезпечення. Немаловажно, що на сьогоднішній день вартість ліків, все кусається, зайдіть вода в будь-яку аптеку. Військовослужбовець безкоштовно надається медична допомога безпосередньо йому, членам його сім'ї, в військових госпіталях. Біля Тернополя це є Львів, Хмельницьк, Чернівці, в кожному обласному центрі, за виключенням нашого обласного центру, є військові госпіталі, де кваліфіковано нададуть медичну допомогу. Ну, можна зараз доповнити мене комісар ще. Будь ласка. Що я пропустив? Деякі уточнення, ви розумієте, що компенсація за піднайом житла йде розрахункова формула в залежності від членів сім'ї. Тобто мінімальна це, виходить, від 1500 гривень, ну, ще, ще на одну людину або на двох людей. Десь в середньому троє людей получають десь в районі 2000 гривень, сім'я з 4 членів сім'ї більше, як сказав Олег Васильович, десь 2,5 до 3 тисяч гривень. Це все йде від розрахунку від членів сім'ї. Що хотів би ще додати, що гарантовано однозначно йде відпустка в залежності від висоти років, від 30 до 45 років. Так само учасники бойових дій в неособливий період їм гарантовано оплачуємо відпустка, додатково ще терміном до 2 діб. Крім того, дається право на пенсію після вислуги 25 років і більше, гарантовано право виходу на пенсію. Тобто людина не треба чекати до 60 років, 25 років вислуги, вона має право на пенсію. Санаторно-курортне лікування, крім того, що просто йде лікування, є ще санаторно-курортне лікування. Якщо там у людини, учасник бойових дій, то практично для нього йде безкоштовно для членів сім'ї, якщо я не помиляюсь, 50%. Так само, якщо людина просто військовослужбовець, то санаторно-курортне лікування здійснюється в розмірі для нього 25%, для членів сім'ї 50% відповідності і так далі. Ну, може, про, про можливість зробити кар'єру само собою, можливість виїзду не тільки, ну, я думаю, що війна нарешті закінчиться, і виїзду в миротворчі, здійснення миротворчих операцій. Ну, є перелік, досить великий ще перелік соціального пакету, яких просто більш детально, що когось цікавить, можете знову ж таки звернутися вже, або на сайт військового комісаріату, або зайти в військовий комісаріат, повністю весь перелік ми можемо вам надати. Ще надамо слово іншій студії, можливо, є якісь зауваження і доповнення. Будь ласка. Ну, запитання до пані Олени. От жінці служити складно? Ну, мені, напевно, не було складно. Мені щастило з командирами, які з повагою до мене завжди ставилися. Я особливих якихось утруднень чи ущімлень під час своєї служби я не відчувала, за що я їм завдячую. Ну, є певні обмеження, звичайно. Це а от зараз оці, саме... уточнення зразу, от зараз оці справді збільшення заробітної плати, соціальні пакети і так далі. Ну, це істотно, скажімо, підвищило ваше самопочуття, що країна починає ставитися до військового по-іншому? Звичайно, єдине, чому ця країна звернула на нас таку увагу, коли почалася війна, і ми несемо такі втрати. Тоді от держава повернулася обличчя до військових, нарешті почала цінувати цю армію свою. Звісно, відчули. Ми, звичайно, всі відчули себе впевненіше, і ми почали себе більше поважати, хоча ціна занадто велика для цього. Що стосується, от, якщо ви запитаєте мене особисто, які такі от моменти, мені на превеликий жаль, що, що в державі ще не відпрацьована от для жінок безпосередньо форма одягу. От вона така, яка є для чоловіків, вона така сама є для жінок. Дівчатка там стараються щось десь вшити. Ми шукаємо, можна підігнати, так? Да, під маленькі себе, під розміри, щоб це було дійсно красиво, бо жінка в формі, вона так само, вона все рівно привертає до себе погляди. Я, ну, в мене вже достатньо така велика вислуга років, але я дуже ставлюся до цього болісно, коли я бачу, коли порушують цю форму одягу. Якщо взяти дівчат, то нам не притаманно ходити з розпущеним довгим волоссям. І коли воно по формі, по спині, там це довге волосся, воно вже виглядає неохайно і некрасиво. Тут є певні обмеження, не може бути яскравого дуже макіяжу. Ну, бо це такі неписані моменти чи вимоги.
Але воно все має бути якось... Але їх можна, можна прийняти і дотримуватися, так? Бажано, бо все має бути витримано, бо форма, вона ну, надає все-таки тобі такої певної ваги, на тебе звертають увагу, все має бути стримано і достойно. Не можна носити кульчиків, не можна, не бажано носити кульчиків, які тобі там до плеча, бо це якось некрасиво і не пасує, не личить до форми. Тому є такі, звичайно, тяжко ходити в берцах, якщо вони є ну, чоловічого покрою і вони не притаманні для жіночої ноги. Тобто є от такі якісь певні моменти. Що стосується всього решта, зі всім решта можна миритися, бо хлопці завжди з великою повагою ставляться до дівчат, вони їм допомагають, підтримують, ну, намагаються створити якісь певні умови. І я завжди говорю, коли мене запитують, я завжди говорю, що наявність жінки в колективі чоловічому, вона організовує самих чоловіків. Правда, пане Миколо? Десь хочу внести роз'яснення, Катя. От ми говоримо про грошове забезпечення, і один із слухачів, який телефонував в студії, назвав, що складовою грошового забезпечення. Я хочу наголосити, що ми ведемо мову про грошове забезпечення. Це те, яке військовослужбовець вже безпосередньо отримує на картковий рахунок або розписується, відомості отримується. Це не так, як в цивільному нарахували 3 тисячі, а на руки людина отримала 2,5 тисячі або 2 тисячі. Тобто більші податки вирахували, які не компенсуються. Як сказав Володимир Миколаївич, да, в нас так само вираховуються податки, але вони відповідно компенсуються з рахунок бюджету. Тобто ми ведемо мову про ті кошти, які військовослужбовець вже безпосередньо отримує на руки. Гаразд. Я дякую усім, хто сьогодні завітав до нас в студію. Як бачите, було багато питань, які не прямо стосувалися нашої теми, але відповіді на ці запитання теж треба давати, і є запит на те, щоб ви мали широкий майданчик для спілкування. Я хочу, дозвольте, я хочу подякувати всім нашим глядачам і слухачам, особливо ті, які задавали питання. Тому, якщо, можливо, в цій студії не прозвучало в повному обсязі всі відповіді, будь ласка, приходьте, я завжди двері в військових комісаріатах до вас відкриті. Якщо ні, то, будь ласка, заходьте на сайти, ми намагаємось максимально доносити до вас інформацію. Дякую усім за те, що дивилися і телефонували. Бувайте здорові!